Він здійснював крадіжку в радіусі 50 метрів. Він ховав цей номерний знак, собі в блокнот записував номер знаку і місце, де він його заховав. На даний час йому вже пред'явлено підозри, порушено кримінальну справу за двома статтями. Це частина перша 189 і частина друга 185 Кримінального кодексу України «Вимагання та крадіжки». Загалом по вимаганню там йде строк до 7 років, по крадіжкам до 5 років. Можна так сказати, це вже буде суд визначати, йому десь світить до 7 років позбавлення волі.